звуки скрипки змушують забути про всі негаразди. Саме у цьому переконалися відвідувачі Черкаської обласної філармонії, які 27 квітня завітали до цього храму мистецтва. Свій талант дарували юні музики, що того дня прийняли участь у першому конкурсі скрипалів та віолончелістів імені Мирона Полякіна, видатного скрипаля з Черкас, відомого далеко поза межами України. 40 учасників з усіх куточків країни з'їхалися, щоб продемонструвати своє вміння та виявити пошану до майстра. Звісно, все це не було б можливим без організаторів цього конкурсу – Черкаської дитячої школи мистецтв та обласної філармонії, не кажучи вже про меценатську допомогу ротарі клубів Черкаси та Черкаси-центр. Тож сподіваємося, що такий натхнений початок матиме успішне продовження, і ще багато українських скрипалів підкорять світ своїм талантом. Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей усього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!